поліцейські працівники Національної поліції, шановні гості, мені дуже приємно сьогодні вітати з Днем Національної поліції, дійсно людей професіональних, людей, які своїм професіональним відношенням до роботи разом із владою намагаються відновити ту повагу і довіру у нашого суспільства для того, щоб на то правоохоронних органів дійсно було гарне відношення, щоб люди розуміли, щоб люди завжди йшли на допомогу. Адже ваша робота, ваша діяльність, вона важлива для кожного жителя, для кожної сім'ї. Ви стоїте на сторожі миру, спокою, ви стоїте на сторожі неможливості зазіхати на ту чи іншу матеріальну цінність, на інтереси людей. Ті результати, які ви показуєте на фоні, на рівні області, доказують в черговий раз, що у нас дійсно зібрався, сформувався колектив високих професіоналів. Ці призові місця, які ви здобуваєте під час вашої оцінки керівництвом поліцейської поліції Буковини, говорить про підтвердження твої сказані слова. Шановні колеги, я хочу від імені районної державної адміністрації від себе особисто привітати вас, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, адже сьогодні є дуже важливо те, щоб ми з вами разом на теренах Заставщини дбали про правопорядок, для того, щоб тут законність дотримувалася у будь-яких питаннях життєдіяльності кожного громадянина, кожного колективу, кожного населеного пункту. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам професійного росту, я бажаю, щоб ваші професійні здобутки були високими і все це гарантувало те, що ви гарно служити українському народу. Я бажаю, щоб ви завжди мали гаряче серце, холодні голови і, як кажуть, чисті руки. І дозвольте від імені районної державної адміністрації і районної ради нагородити грамотами, спільними грамотами районної ради, районної державної адміністрації та ряд ваших колег. Зокрема, Білоус Діану Сергіївну, дільничного офіцера поліції, лейтенанта Заставницького відділення поліції, Кіснівського відділу поліції БНП в Чернівецькій області за сумління і виконання службової обов'язки. Українському народові. Грамотою нагороджується Попович Сергій Ярославович. СРБП. Запрошується Семенюк Іван Васильович, старший дільничний офіцер поліції, майор Заставницького відділення поліції. Грамотою нагороджується Круп Михайло Ярославович, помічник чергового СРПП номер 3, старший сержант Заставницького відділення поліції. Грамотою нагороджується Тропко Дмитро Маркович, оперуповноважений СКП, старший лейтенант Заставницького відділення поліції, Кіснівського відділу поліції ГНП Чернівецької області. Нагороджується Ільчук Іван Ярославович, заступник начальника СП, старший лейтенант Заставницького відділення поліції, Кіснівського відділу поліції ГНП Чернівецької області, за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у забезпечення законності, правопорядку, захисту конституційних прав і свободи громадян та з нагоди відзначення 4-ї річниці створення Національної поліції України. Теж. Грамотою нагороджується Агатій Дмитро Вікторович, старший інспектор сектору моніторингу, капітан Заставницького відділення поліції. Доброго дня ще раз, шановні працівники Заставницького відділення поліції, запрошені гості. Хотів би дійсно від колективу Кіснівської місцевої прокуратури в цілому, не тільки від Заставницького її відділення, привітати вас з професійним святом, з Днем Національної поліції.
побажати, звичайно, ваша служба і небезпечна, і складна. Багато присутні тут бачу представники засобів масової інформації, критикують вас десь, може, ну, занадто прискіпливо, десь ні, але завжди, коли я запитую це будь-де у будь-яких зборах, семінарах, в яких приймаю участь чи в нарадах, завжди кажу, що коли якась трапляється, критикують поліцію всі, але коли трапляється якась, скажімо так, подія, чи адміністративний проступок, чи кримінальний проступок, чи правопорушення, завжди всі в першу чергу дзвонять 102 і кажуть, коли там приїде та поліція. Тому хочу побажати, звичайно, здоров'я всім, удачі, наснаги, не опускати руки у цей великий час, тому що, ну, я сам розумію, коли не вистачає десь одного-двох працівників, а коли не вистачає, ну, 13 працівників і більше. Тому дійсно воно ускладнює, лягає на плечі інших працівників, які є в строю, які є у складі. Ну, тим більше знаю цю вашу ситуацію, тому що ми співпрацюємо фактично кожен день разом, йдемо, виконуємо, ну, одну роботу, це розкриття злочинів та відповідно належні публічно обвинувачення, підтримання в суді. Звичайно, як казав Сергій Васильович, кажу, впродовж цього всього всі вихідні знаю, що виходити до церков. Це я ще казав Петру Танасівичу, попередньому начальнику, що це за те, що ви, напевно, не ходили попередні роки. Я особисто казав, а не стосується вас. Тому що хочу, дійсно, вітаю всіх святом, гарного всім настрою. Здоров'я, удачі вам, вашим сім'ям, і не опускайте руки, не звільняйтесь, бо знаю, що є така тенденція, що тут особливо по Заставнівському району, де, ну, маршрутка їде кожен день на Німеччину, зібрав речі, вже зранку поїхав, вечором вже за кордоном. Це я розумію, але, ну, все-таки десь, можливо, воно і так, десь воно складно, але все-таки, ну, перед тим, як зробити такий крок, все-таки подумайте. Тому що, дійсно, хтось повинен розбудовувати нашу державу, а тут переважно колектив весь молодий. І, ну, комусь потрібно і тут виконувати завдання, і стратегічні завдання. Тому що похвалитись є чим. От, як Сергій Васильович казав, є розкриття. Навіть вчора ми досить резонансний злочин розкрили. Ну, навіть мені з Кісмення казали, о, ефективні обшука, ефективні затримання, це все. Тому тільки так дійте рішуче, не опускаючи рук. Вітаю всіх, всього найкраще. Насправді дуже приємно відзначити, що з приходом Сергія Васильовича до нас у район започатковується дуже гарна традиція. От, я думаю, святкування якраз Дня національної поліції, і при цьому, щоб були присутні всі відомства, включаючи і місцеве самоврядування. Це гарний крок, і це дуже гарна традиція. Але я хочу відзначити насамперед, що співпраця між місцевим самоврядуванням і національною поліцією, а саме у Заставнівському районі, я зараз говорю про Юрківецьку громаду на високому рівні. І ви знаєте, що самоврядування так само і Вігнянська громада, і Острижівська завжди підуть на зустріч, завжди допоможуть, чим потрібно. Але хочеться відмітити, що і держава у цьому кроці якби докладає максимум зусиль, і прийнята нова програма в поліцейській громаді. Ми вже чекаємо з нетерпінням цієї такої ще більш плідної співпраці. Будемо дуже раді, і Юрківецька громада вже багато зробила з цього приводу, тобто виділила приміщення, і я думаю, що незабаром той час, коли у нас в громаді відкриється це приміщення, тобто станція поліцейська, де будуть працювати двоє працівників, це дозволить ще більш ефективно не розкривати злочини, а упереджувати їх скоєння. І я вважаю, що це основна ваша задача для того, щоб у нас чим менше було таких випадків правопорушення. Честь ваша, я з ними можу назвати вас колегами, тому що суд та інші правоохоронні органи, ми всі служимо народу України. І ви належите саме до тих правоохоронних органів, свято, яких сьогодні відзначають.
то я, користуючись нагодою, від імені колективу Заставницького районного суду вітаю вас всіх з святом, працівника поліції України. І святом, яке вже відсвяткували працівників слідчих 1 липня. Вас називають дуже часто по-різному. Колись називали мушкетерами, тобто марінами. Сьогодні дуже популярно називати копами, полісменами. Не так давно вас називали міліцейськими, міліціонерами. Сьогодні ви поліцейські. Бажаю вам незалежно від того, як будуть вас називати, від того, чи змінюється форма і назва, щоб ніколи не змінювалася ваша внутрішня сутність і ваше призначення служити народу України. Дуже приємно бачити, які легіони гарних, чемних, сильних, мужніх чоловіків і жінок, в тому числі, в формі. Хай ваша форма вас ніколи не відводить, коли завжди чемно відповідали тій формі, яку вам надали Україну, надає можливість носити щастя. Бажаю вам, щоб ви звели злочинність, ну хоча б в Заставницькому районі, на нівець. І при цьому поповнювався ваш гаманець. Зрозуміло, що серед вас майже всі фанати, ви не працюєте. За гроші ви працюєте за ідеєю, то я впевнена в цьому 200%. Бажаю, щоб ваш проживет був завжди міцним і щоб завжди підвищувався ваш авторитет. Нехай ваші складні міліцейські, поліцейські будні наповнюються завжди подякою для тих людей, яким ви допомагаєте. І прикрашаються світом очей тих, кого ви захищаєте, повертаєте у виходення, вилучене і завжди забезпечуєте охорону порядку на теренах нашого району. Вам благ всіх, добра, миру, звичайно, злагоди, благополуччя в ваших сім'ях і щоб ви завжди отримували задоволення від своєї роботи. Громадяни, начальники, маленька ремарка. Действительно, я вас вітаю с вашим профессиональным святом. Самое главное вам здоровья, удачи, благополучия, всего-всего самого кращего. Чтобы в нашей стране уже закончилась эта война, никому не нужна. Чтобы там не гибли люди, чтобы мы просто выполняли самые мирные, элементарные задания. И чтобы мы первый пост никогда не понимали за мир, потому что мы его никогда ничего не понимали. Вам здоровья, удачи, Божьего благословения. Не забывайте за свои семьи, те, которые вас действительно поддерживают, и без них, я имею в виду с человечеством, мы без них никто, мы просто никто. Еще раз здесь я. И дозвольте от своего коллектива, от Министерства обороны Украины, с нагоды вашего профессионального свята, привітати людей, які приймали участь в антитерористичній операції, за їхню мужність, професійність. Просто за них. Грамотой та медалью нагороджується відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції Кушнир Сергій Васильович. Служу народу України. Також грамотою відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції нагороджується Новак Руслан Тарасович. Служба українському народу. Також грамота та відзнака президента України за участь у політичній операції нагороджується Жубрецький Любомир Вікторович. Всіх зі святом, всього-всього самого кращого. Понеділок одне свято минуло. Слідством, напевно, найбільше з судовою Миколаївською співпрацює. Я би, напевно, в порядку черговості підемо. Я би хотів запросити когось з представників слідчого відділення.
Може двоє слідчих, я так очами бачу, що ми два. Ви на нас рідні, ми вас знаємо, тому поки наші. Маленький подарунок, тому що ми чисто з тим прийшли привітання і святкування дня слідства, тому бачу, що пора вже міняти на погонах малі зірки, напевно, на крупні, так що просування принаймні не по посаді, а по кар'єрі, чергового звання і всіх благ. Люди по покликанню, скажімо так. Нехай у ваших домах, в ваших сім'ях, в ваших родинах, коли буде тепло. Хай вас чекають і вас дочікуються. Щоб ви завжди, так як сьогодні, зараз кажучи, багато років десь був відірваний з доставки, а від доставки скоріше вас. А тепер в останній період часу відчуваєш. І це дуже приємно, гарна тенденція, коли по селі, по селах Південської ОТГ зустрічаєшся з людьми, і сьогодні немає тих негативних викликів. Я відповідаю на свої слова, які були раніше в адрес там, тих правоохоронних органів і теж. Люди знають, що тільки ви ближні, то і люди хочуть. Люди на це надіються, життя міняється, і це дуже великий позитив саме завдяки вам. Ті тенденції, ті, які були багато-багато років, прикрашали і відзначали саме заставники відділення міліції, дуже приємно сьогодні чути, що вони збереглися. І ми вам ще зречимо добра у вашій справі. Свято вам! Приєднатися до побажань від Державної служби в надзвичайній ситуації, адже ми теж до одного відомства належимо, знаємо і цінимо вашу працю. Бажаємо, щоб держава належно оцінила її період реформування. Ви знаєте, що гірше немає працювати в такий період важкий. Тому вітаю вас з вашим професійним святом, бажаю всім здоров'я, терпіння в вашій нелегкій роботі, наснаги, добра, злагоди і всіх земних гаразд. Ще раз вітаю.